Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня! Розпочинаю готувати різдвяні та новорічні страви, щоб кожен з вас заздалегідь вибрав їх на свій святковий стіл. Сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачний салат «Мімоза по-новому». Починаю готувати. Для маринаду у воду я додаю цукор, сіль та оцет, все добре перемішую. Цибулю я нарізала тоненькими півкільцями та заливаю її маринадом. Всі інгредієнти салату я натерла на терці для овочів по-корейськи, а ви за бажанням можете натерти на крупній терці. Спочатку на тарілку я викладаю натерту варену картоплю. Далі трохи солю картоплю. Роблю сіточку з майонезу. Далі викладаю консервований тунець в олії. Я його подрібнила виделкою. Додаю в салат мариновану цибульку, маринад з якої я злила. Викладаю на цибулю терті плавлені сирки і терте вершкове масло. Роблю сіточку з майонезу. Додаю в салат варені яйця. Далі сіточка з майонезу. Викладаю на терту варену моркву. Зверху на салат кладу натерті мариновані огірки. У мене це консервовані, хрумкі, кисло-солодкі чилійські огірочки. За бажанням в салат можете додати підсушені волоські горіхи. Перед подачею салат потрібно поставити в холодильник на пару годин, а краще на ніч. Салат мімоза – це смачна святкова страва, знайома більшості з нас з дитинства, але її можна приготувати по-новому, якщо додати в салат консервований тунець, плавлені сирки, кисло-солодкі мариновані огірки та волоські горіхи. Смак салату вийде ніжним і пікантним. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра та до нових кулінарних зустрічей!